Поки триває піша хода до Почаївської лаври у місті, кажуть, нічого про паломництво не знають. У міській раді журналістам Суспільного сказали, що ситуацію не коментують, поки голова громади Василь Бойко у відпустці. У Почаївській лаврі про богослужіння, які заплановані на 25 серпня, не розповідають. Саме в той день паломники, які 19 серпня розпочали ходу з Кам'янця-Подільського, планують прийти до лаври. Жителі Почаєва, з якими ми поспілкувалися, про цьогорічне паломництво до лаври кажуть. Люди йшли з давен-давен, і вони будуть йти, і ніхто їх не зупинить. І я, якби мала можливість, я теж би пішла, просто, бо я досить довгий термін ходила і 100% пішла б. Просто домашні обставини мені зараз в даний час не дозволяють. А я в то не мішаюся. Я не знаю, на це можна дивитися з багатьох сторін, тому я кажу, я до цього не пристосовувався, бо я не знаю, з якими люди думками йдуть. Нагадаю, на засіданні обласної ради оборони 11 серпня прийняли рішення заборонити ходу до Почаєва. Було запропоновано, враховуючи, заслухавши ситуацію військових, Служби безпеки, Нацполіції, а також коменданта області, ВСП, було прийнято рішення щодо заборони таких дійств, такої ходи по території області. Дійшли до висновку, що даний захід, який буде, напевно, що проведений, він несе небезпеку. Небезпеку в тому, що можуть бути порушення громадського порядку, можуть бути провокації нашого ворога, які потім використають цю провокацію в своїх засобах масової інформації для пропаганди. Тому рахуємо недоцільне проведення такого заходу. Таке ж рішення прийняли в Хмельницькій, Волинській і Рівненській областях. Адвокат Віталій Вітів рішення Ради оборони телефоном прокоментував так. Оскільки це рішення було прийнято відповідно до введеного воєнного стану та суспільної необхідності з безпеки, забезпечення її здоров'я, ці рішення не були оскаржені, вони не скасовані судами, вони діють. Місцевою громадою місця координаційного центру, куди вони приймують, не забезпечено належна кількість укриттів, бомбосховищ, які б дозволили особам перебувати в безпеці в випадку повітряної тривоги. А відтак, такого роду масові заходи можуть призвести до колосальних жертв, що є не допустимо. І тому повністю пропорційним є впровадження відповідних обмежень. Нагадаю, минулого року, попри заборону Ради оборони області, під час релігійних обрядів уникати пересування групами чи колонами, піша хода до Почаєва відбулася. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.